солодкі сни. Сон – це буйний світ фантазій, зірочки там світять ясні, там ворота з шоколаду, а тварини з мармеладу. Всі дерева там цукрові, різнобарвні й кольорові. Там є замок із ірисок, а принцеса там Лариса, строга там її мамзель, все розвила в карамель. В снах ми бачим ангеляток, бачим радощів багато, але є один нюанс. Ти, відкривши свої очі, трохи ще поспати хочеш, але чуєш ти спросоння: «Катричко, іди до школи». Вмить розбились твої сни. Де ж поділися ворота? Де Лариса, де мамзель? Це і дядька сна робота. Трішки виспався і все.